Вітаю, ви дивитеся М-студіо, в ефірі програма «Громадський контроль» і сьогодні говоримо про ОСББ. Переваги та недоліки, а також процедуру створення. З цього приводу спілкуємося з нашим гостем. До нас завітав Олександр Лізинець, депутат Мукачівської міськради, а також голова постійної комісії ЖКГ будівництва і транспорту при міськраді. Добрий день. Добрий день. Отже, давайте з'ясуємо для початку, що таке ОСББ. ОСББ – це об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Це така структура, в якій все вирішують, практично все вирішують самі мешканці будинку. ОСББ, любі якісь роботи чи участі в якихось програмах, фінансові якісь моменти, все вирішується колективно рішенням зборів ОСББ. Ну і, звісно, як в кожних організаціях повинна бути якась ревізійна комісія, голова, ревізійна комісія для того, щоб контролювати одноосібні дії голови. Ну, так от, в основному все вирішується колективно. Тобто, виходить, люди замість того, щоб десь сплачувати ЖЕКам, вони беруть відповідальність на себе і фактично збирають кошти для того, щоб спрямовувати на потреби їхнього саме будинку. Да. Коли створюється ОСББ, відкриваються рахунки в банках, відкриваються рахунки, на які люди самі собі платять кошти. Це фактично таке невеличке акумулювання коштів. Тариф, який вони платять, от багато людей бояться створювати ОСББ, тому що думають, що зразу будуть якісь астрономічні тарифи. Тариф, який вони платять, вони самі собі же затверджують. Це може бути більший тариф, як було при ЖЕКах управляючих компаніях, може бути менший тариф, вони самі собі затверджують. Ну, доцільно, звісно, якийсь тариф собі затвердити, тому що немає коштів, якщо дуже буде мінімальний тариф, то відповідно нічого буде будинку і робити. Ну, і розпоряджаються цими коштами так же самі. Самі собирають, самі розпоряджаються, самі перед собою звітуються, як їх використали, може хтось присутній на зборах, хтось не присутній. От, все рішають самі. Тобто, ми зрозуміли, головна перевага в тому, що люди самі вирішують, куди ці кошти направляти, як їх використовувати і першочерговість. Так. От, чи є ще якісь переваги? Да, звісно, є переваги. При створенні ОСББ є програми, які називаються «Сприяння створенню ОСББ». Значить, програми передбачають одноразове виділення коштів. Є градація від років будинку, чим старіший будинок і чим більша квадратура. Є мінімальне обмеження для невеличких будинків, двох, трьох, чотирьох квартирних, які з маленькою квадратурою. Є програма, яка одноразово надається міською радою. Одноразово надається при створенні, для того, щоб такі ОСББ могли, як кажуть, поки ще не наакумулювали коштів, щоб могли вийти з якихось самих нагальних проблем. Ну, найпоширеніші от проблеми, так? Це підвали, протікання дахів. Тобто, фактично, що людям для того треба? ОСББ, вони це все розуміють відразу, куди їм рухатися, чи от як їм орієнтуватися? Значить, самі поширені проблеми – це каналізація, водопостачання, які дуже в плачевному стані, забрудненість підвалів, теж горищ підвалів, дуже плачевний стан, ну, і відповідно, криші і різні такі проблеми, освітлення, двері. Саме така складна ситуація при створенні ОСББ – це саме створення. Дуже складно, як кажуть, порозуміти і почати робити. Ну, якщо люди зібралися і створили вже ОСББ, то вже надалі управління ОСББ – це не є тяжкими моментами. ОСББ не є прибуткова організація, вона не обкладається податками. І вже далі двигатися – то вже набагато проще. Дуже саме така, як кажуть, складна процедура – це обирання голови при створенні ОСББ. Всі не хочуть, наші мешканці не хочуть розуміти, що не в одному голові проблема, не один голова має бути і керувати будинком. Є таке поняття, як ревізійна комісія. Ревізійна комісія може складати мінімум з 3 чоловік, а може бути і 4, і 5. Ну, дуже доречно робити, от є там 5-під'їзний будинок, 6, з кожного під'їзда когось вибрати в ревізійну комісію. І тоді намного простіше, намного легше і підписи собирати, і слідкувати за порядком, за всім. Ну, для того мешканці мають проявляти ініціативу. Якщо хочуть жити
хороших будинках, в чистих, з ремонтами, мусять самі проявляти в тому ініціативу. Часто от вся бажання є створити ОСББ, а от проявити ініціативу, десь за чимось подивитися і так далі, типу, вже бажання немає. Типу. От ми знаємо, що ви наразі от створюєте ОСББ у себе у будинку. Взагалі, я думаю, багато людей задумовуються над тим, скільки часу на це все треба людині. Тобто, навіть якщо вона хоче очолити, дуже часто це, наприклад, люди пенсійного віку, вони вдома і вони можуть цьому приділити час. Але є таке, що люди от в день на роботі, тобто чи можна це якось поєднувати? Звісно. Дуже багато таких моментів, що людина все одно, проживаючи у багатоквартирному будинку, вона все одно проводить час в дворі свого будинку, в квартирі своїй. І багато мешканців ходять, пишуть заяви в ЖЕК, в міську раду, але самі не організовують ОСББ. Ці заяви деколи дають результат, деколи не дають результата, але треба зрозуміти, що, як гласить так поговорка, спасіння утопаючих – діло рук самих утопаючих. Я всім так кажу, тому що якщо хочеш щось змінити, хочеш щось побідити, мусиш начати в першу чергу з себе. Якщо ти двинешся, за тобою вже йдуть далі люди, і вони вже всі піддержують, всі роблять то, що треба. Значить, я вважаю так, що краще, чим сидіти вдома перед телевізором і проводити час, як кажуть, в чотирьох стінах, краще вийти, організувати людей і навести порядок. Тим паче, що в таких багатоквартирних будинках живуть наші діти, живуть внуки мешканців. І ми поганий приклад показуємо, якщо не починаємо наводити там порядок. Як кажуть, як живуть батьки, так живуть і діти, таким характером. Дуже, дуже багато таких моментів, які справді складні при створенні ОСББ, але я як мешканець мікрорайону Черемушки, стараюся об'єднати таких голів ОСББ, стараюся об'єднати. Кожен пройшов якісь скрутності, якісь тяжкі моменти, і він ділиться тими моментами з слідуючими головами ОСББ, їм уже набагато легше. Дуже самі такі складні моменти в ОСББ – це все-таки фінансові. Але благодаря цим першим допомогам із міської ради і благодаря тому, що мешканці, коли бачать, що все-таки створилося ОСББ і починаються сплачувати кошти, все-таки можна вирішити, основну масу проблем можна вирішити. Це є на прикладах такого, скажімо так, гіганта, не побоюся сказати, у Мукачеві, як капітан, який створив уже не одного ОСББ і голова асоціації ОСББ. Це є на прикладі таких людей, як в Черемушках є голова ОСББ Ейбер Богдан. В нас, кажу в Черемушках, на Чернишевську, у нас в Черемушках є вже декілька ОСББ, є Лівушевський Станіслав, який пройшов все і привів будинок в ідеальний практично стан, привів будинок. Це все благодаря головам і благодаря ініціативним групам, ініціативним і небайдужим мешканцям. Тому що якби не було таких мешканців, по один чоловік не зробив би нічого. Ну, може би щось старався, але, як кажуть, у нього би не все так вийшло. Не варто забувати, що завжди будуть люди, які незадоволені. Тобто, фактично, скільки б не тривала десь робота, як цьому десь протистояти, тому що знаємо, що все ж таки відповідальність за кошти є, і досить складно людям на волонтерських засадах, наскільки я знаю, що здебільшого це на волонтерських засадах люди очолюють ОСББ, чи не відіб'є це потім бажання в людей цим займатися? Ну, як вам сказати, якщо людина чесно використовує кошти, то, в принципі, якогось остраху не може бути, тому що людина, яка використала там кошти на конкретну роботу, вона все може показати ту роботу. То не є якісь моменти, яких не видно, то все видно. Як правило, є недовольні люди, бувають недовольні, але, як правило, їх досить невеликий мізер, тому що кошти використовуються по напрямку. І то все можна провірити. Як правило, ми залучаємо небайдужих мешканців будинку, щоб допомогли, тому що коштів небагато і часто буває, що треба просто допомогти фізичною силою, допомогти. Люди бачать, що воно все робиться лише на благо будинку. І, в принципі, із багатьох недовольних остається дуже невеликий мізер, а інколи взагалі не остається недовольних. На то все потрібно просто часу. Люди, коли бачать, що які зміни йдуть, першотравні,
травнева, сім можу для прикладу привести, за півроку, за 7 місяців зробилося стільки, що за 10 років стільки не робилося поточного ремонту. Це саме і чистка підвалів, заміна водосточних труб, проведення світла в підвали, двері, яких ніколи не було на підвалах, які, може, хтось собі ставив, а інакше там не було дверей, заміна каналізації, включаючи аж до самих люків. В підвалах стало сухо, комари пропали зимою, типу, чистота, нема грязі, поганого запаху. І люди це все бачать, і відповідно розуміють, що це все-таки хороші діла, типу, непогані. Так що... От ми вже зачепили фінансову сторону. Чи відбувається звітування от у ОСББ перед мешканцями будинку, голови там, чи от як воно, чи якоїсь, можливо, бюджетної цієї бюджетного комітету? Однозначно звітування є. Звітування є і в міську раду при виділенні коштів, і кошти йдуть через казначейство. І те ж саме є документальне звітування, акти КБ2, КБ3. Є звітування перед мешканцями, і взагалі закон про ОСББ передбачає як мінімум один раз на рік звітування перед мешканцями будинку. Ну, як правило, всі голови стараються звітувати кожен квартал. Частіше звітувати просто нема смислу, тому що не такі великі кошти, не можеш багато за квартал поробити, відповідно, просто нема смислу частіше звітуватися. Ну, як правило, навіть без звітів, всі моменти, які, що касається коштів, в основному всі моменти, вони все-таки проходять за рішенням зборів. Є протокол зборів, це документ, який підтверджує, що як люди, куди хочуть направити кошти. І, як правило, люди всі підписуються, і вони наперед знають, куди ті кошти будуть йти. Відповідно, і звітування, можна казати, формальне. Типу, бо всі знають наперед, на що виділяли кошти, куди вони їх направляли. І, ну. Зрозуміло. Ну, ми так обговорили... Переваги є, вони відчутні, це зрозуміло, але однозначно мають бути і недоліки, про найголовніші. Як у всіх добрих справах, є й недоліки. Є недоліки. Перший недолік ОСББ – це все-таки, ОСББ, щоб нормально, плідно працювати, мусять об'єднуватися. Це вигідно і заради фінансового стану, тому що є різні напрямки об'єднання ОСББ. Якщо ОСББ об'єднується, декілька ОСББ об'єднуються, їм дешевше нанимати робочу силу, відповідно, там дворників, сантехніків, електриків, дешевше нанимати, чим одного ОСББ нанимає. Відповідно, люди офіційно працевлаштовані, стараються краще працювати. Другий, в принципі, такий плюс об'єднання ОСББ – це можуть заключати фінансові договори, можуть друг другу, як кажуть, поки накопичуються кошти, позичати. Типу, можуть позичати під відсотки, можуть позичати безвідсотково. Ну, як правило, всі настільки бідні, що друг другу позичають безвідсотково на невеликий період. І тоді можна якось друг другу, ну, вирішувати якісь нагальні проблеми. Великий мінус ще ОСББ в тому, що дуже тяжко пройти перший період становлення, самий перший. Той момент, коли відмовляються від управляючої компанії, в якої все-таки є аварійні служби і так далі, як не крути, вони працювали і працювали відносно непогано. І дійти до того моменту, коли вже виділять кошти на ОСББ, і вони починають, і вже за ті кошти устранять якісь самі нагальні проблеми. От іменно той період, саме складний період. В цей період, якщо немає ініціативних людей, тоді ОСББ дуже-дуже погано почувається. А так, в основному, в загальному, все-таки, якщо розібратися, проаналізувати роботу ОСББ за рік, за два, за три, то ОСББ все-таки хороша ініціатива. І... От ви щойно задали, от може бути десь і протидія з боку служб, які до того обслуговували, тобто десь, ну, говоримо про свідоме, так, десь затримання документів, затримка, чи от хоча б ще, щоб місяць-два покористувалися послугами тої чи іншої організації. Ну, створюючи ОСББ, в принципі, не попадає таких моментів. Якщо правильно прочитати закон про ОСББ, то, в принципі, не залежить від ЖЕКів, від управляючих компаній, можуть створити, відмовитися сразу при створенні, при підписанні протоколу, коли видно, що більшість людей все-таки за створення ОСББ, пишуть заяву, складають, відносять в управляючу компанію або в ЖЕК і відмовляються.
З тим нема проблеми. Проблема є дуже у багатьох, які, хто створює ОСББ, от кооперативи і так далі, вони не мають ніяких документів, і фактично це є нова організація, яка вроді би і існувала, а як показує практика, вона створюється все по-новому. Хочу наголосити, що дуже-дуже самий складний момент – це все-таки вирішитися, зібрати, створити ОСББ. Коли вже створили, тоді вже, коли вже починають створювати, тоді вже не є ніяких перешкод, з якихось других сторін нема. Саме головне – людське бажання і ОСББ може зробити. Наприклад, ви мене переконали, створюю ОСББ. Що мені для того в першу чергу треба? Тобто, от є я, є мої, наприклад, дві сусідки, наш алгоритм дій. Обов'язково треба шукати однодумців. Перша причина, перший крок, такий, скажімо, для того, аби створити ОСББ, треба знайти декілька однодумців і вивісити об'яву про загальні збори, які будуть, на яких будеться розглядати питання створення ОСББ. Якщо на загальних зборах є підтримка, тоді от та ініціативна група вже йде поступово, собирають списки мешканців, створюють протокол, собирають підписи про створення ОСББ, якщо бачать, що якщо є більше 50% бажаючих створити ОСББ, вибирають голову, встановлюють собі тариф. Це все поступово. За декілька зборів це все можна зробити. Збори, як правило, не обов'язково. Саме такий інтересний момент при створенні ОСББ, що збори не обов'язково має бути всі мешканці будинку. Їх ніколи не можеш забрати всіх, тому що багато квартир в оренді, багато мешканців, як ми знаємо, за кордоном, їх ніколи не можна забрати всіх. Але при бажанні закон гласить так, що не обов'язково, щоб всі були мешканці будинку, обов'язково, щоб підписалося за створення ОСББ більше 50% власників квартир. Більше 50% власників квартир. І тоді ОСББ дійсне. Всі інші, хто проти чи ще щось, автоматично становляться учасниками ОСББ. Вони повинні йти туди, де йде більшість. Вплив на неплательщиків є досить такий серйозний. Рішення суду, суди, як правило, стоять на боці ОСББ, але для цього треба грамотно, як кажуть, організувати то ОСББ і обов'язково відкривати рахунки, щоб були виписки з банку, були підтверджуючі документи, що хтось платить, хтось не платить. Так же само, допустимо, з рахунками є плюси, якщо сталася якась надзвичайна ситуація, а коштів поки що нема в ОСББ, то всі, як кажуть, цивілізовані мешканці можуть заплатити на декілька місяців вперед, і відповідно їм потім не треба буде платити. У них є підтверджуючий документ з банка, що вони заплатили на декілька місяців вперед. Ті гроші не пропадають, але автоматично зразу з'являються на рахунку, за що можу усунути якісь певні недоліки в перший період. Все залежить лише від мешканців. Все залежить тільки від мешканців. Я знаю, міська влада вже пішла на зустріч, виділивши кошти на ці програми. Так що я думаю, що вже осталася робота лише мешканців. От, наприклад, 50% більше, трохи 50% власників от проголосували. Що далі? Тобто от вибрали голову, який буде цим всім займатися, очевидно. Так. Протягом якого часу це все треба куди подавати? Тобто, в першу чергу, до міськради. Так, документи подаються, протоколи зборів подаються в ЦНАП до реєстраторів. Реєстратори реєструють ОСББ, реєструють голову ОСББ і ініціативну групу, там записується обов'язково секретаря зборів. Після створення ОСББ потрібно ще раз збирати збори, на яких будеться вирішувати питання участі у програмі сприяння створенню ОСББ. Це не обов'язково, не всі мешканці мусять брати ці кошти, але я вважаю, що вони дуже потрібні для будинка і ОСББ може участвувати. Обов'язково для того, щоб поучаствувати в програмі, повинні зібрати збори і вирішити, на які потреби їм потрібні ці кошти. Якщо не буде протоколу зборів, допустимо, про участь у програмі, відповідно, і кошти міська рада не виділить. Були такі безпрецедентні случаї, коли люди не могли просто вирішити, що на що їм треба кошти, і настільки, як кажуть, не могли знайти общого язика, що просто не участвували роками в цій програмі, не участвували.
Потім якось трудом порозуміли, що все-таки будинок потребує коштів, і якось знайшли общого язика, і так вже поучаствували. Є такі ОСББ, які створюються і не встановлюють собі тариф. Відповідно, це теж неправильно, тому що у будь-якому будинку виникають якісь аварійні ситуації, і потім, як кажуть, наспіх собирати кошти і вирішувати питання – це досить складно. Краще по чуть-чуть собирати собі тариф і все мати якийсь резерв на те, щоб на заміну якихось інженерних мереж чи ще чогось. Ну. Багато є таких ОСББ, які бояться участі у програмі тільки з-за того, що треба оформляти документи. Я хочу всіх запевнити, щоб не боялися, тому що бюджетні кошти не обов'язково потребують оформлення документів, це не є якісь відносини тет-а-тет, типу, без того ніхто не виділить. Але боятися не треба, не є там нічого складного. В принципі, я як голова комісії по ЖКХ можу допомогти. Є багато других і підприємців, і в кожному окрузі є свій депутат, які можуть у тих питаннях допомогти, підсказати, направити кудись. От понесли в ЦНАП, далі протягом якого часу це все треба чекати? В ЦНАПі, в загальному, в ЦНАПі, в принципі, робиться досить швидко, не є тепер якихось таких проблемних моментів. Період розгляду заяв ЦНАПом до 30 днів, ЦНАП може, як кажуть, вирішувати. Але реєстратори досить швидко працюють, там декілька днів встановлені терміни законом. Тобто це можна протягом місяця все зробити, організувати і провести? Може протягом місяця ні, але 2-3 місяці легко можеш вкластися. Uh-huh. 2-3 місяці. Тому що люди, як правило, працюють на волонтерських засадах і вони не кожен день можуть ходити в ЦНАП, вирішувати ці питання. А за 2-3 місяці повністю можеш все зробити. Ми з вами ще от говорили про державну допомогу і допомогу від міста. Ви сказали, що це якось варіюється і залежить від дати будівництва будинку чи від кількості квартир. От з чого це все? Взагалі в Мукачеві є три етапи. Три програми, які використовуються для ОСББ. Є програми по перші дві програми по енергозбереженню. Значить, ці програми використовуються, вони передбачають договір із державною. Є державна програма. Є державна програма, до якої підключилося і місто. Значить, програма передбачає кредити на енергозбереження, на утеплення під'їзду, на вікна в під'їзді. От багато у нас мешканців вже скористалося даними програмами. От в Підгоряні, в Паланку, в Черемушках вже тепер скоро скористаються. Значить, іде програма, передбачає утеплення даху, утеплення фасаду, утеплення заміну вікон у під'їздах, заміну дверей, енергозбереження, що касається енергозберігаючих лампочок, датчиків руху, датчик день-ніч. Ця програма передбачає кредитування і погашення кредиту 40% державою і до 55% містом. Відповідно, виходить, з кредиту 95% погашають держава і місто. Мешканцям залишається дуже, дуже вигідно, дуже, як кажуть, дуже мало залишається. Але ця програма передбачає, що ОСББ має вже працювати і має працювати не менше 6 місяців. Хоча є вже тепер, як кажуть, банки, які дають і після 3 місяців такі кредити. Все рівно, для того, щоб я вважаю, що моя особиста така думка, для того, щоб скористатися даною програмою, бажано спочатку запустити ОСББ, попробувати працювати, лише після того користуватися. Третя програма, це перші дві програми. Третя програма передбачає сприяння створенню називається, і вона передбачає одноразову безкоштовну, безвозмездну допомогу містом для мешканців будинку. Сума визначається від загальної площі будинку і від років побудови. Тобто, чим старіший будинок і чим більша площа, тим більша сума. Але в цій програмі є ще підпункт, який передбачає до 100 тисяч на ліфти. На ліфти в багатоквартирних будинках ОСББ. Це все прописано на сайтах міської ради, в принципі, кожен депутат за це голосував, і всі можуть, як кажуть, своїм мешканцям донести більш детально дану програму. Є в нас програми загальноукраїнські, це є гранти, які виграють ПРООН-програма, які, допустимо, нам погашає Європа.
які полишає Європа. Ці програми діють в Ужгороді, в Мукачі вже скоро буде діяти, в Хусті, які передбачають дольову участь мешканців, частину погашає місто і основну долю погашає все-таки ці гранди європейські. Хто хоче, той шукає. Я надіюся, що в майбутньому у нас будуть ще інші програми. Кожне місто створює для своїх мешканців, створює свої програми. Так що то все залежить від депутатів, від влади. Чим більше буде ОСББ, тим відповідно можна буде придумувати більше таких програм, щоб, як кажуть, посприяти їхньому створенню, їхній роботі. Ну, для створення ми зробили вже програму, а далі вже буде можна сприяти роботі. Ще одне таке цікаве питання. Я бачила, що є інформація, спекулюють дуже часто на цьому питанні, що стосовно пільг, що від будинку, від мешканців забирають пільги, якщо вони вступають у ОСББ. Чи це правда? Ні, пільги остаються, пільги зберігаються, просто всі пільговики, які не платили раніше, в управляючі компанії, в ЖЕКи, так і не платять. За них йде субвенція держави даному ОСББ. Але для цього обов'язково ОСББ має відкрити рахунки, обов'язково має мати рахунки в банках, і обов'язково пільговики мають принести голові ОСББ документ, підтверджуючи їхню пільгу. Ці документи здаються, копії документів здаються у соцзахист. І, відповідно, соцзахист вже проводить погашення цих пільг на рахунок ОСББ. Мешканцям, хто пільговики, боятися нічого. Вони як не платили, так не платять. Але якщо при умові, якщо вони приносять підтверджуючі документи, то часто всі розказують, що ми не платимо, ми півбудинку пільговиків, а коли касається документа принести, тоді документа не є. Відповідно, без документа ніяких погашень не може бути. Наскільки я знаю, ви наразі, окрім того, що самі створюєте ОСББ, ще й допомагаєте іншим містянам консультаційно. Так. Можете трохи більше про це розказати і куди, власне, їм звертатися, якщо вони хочуть взяти цю допомогу від вас? Я би хотів ще до попереднього питання додати трішки. Часто буває таке, що на перших поверхах багатоквартирних будинків є якісь комерційні структури. Всі мешканці думають, що якщо створили ОСББ, комерція не має платити, ні. Всі комерційні структури, вони повинні участвувати в зборах ОСББ, вони є такими ж самими власниками приміщень. Їхній голос фактично навіть трошки більше займає, бо вони, як правило, досить великі, більше як квадратура квартир. І вони об'язані жити тим життям ОСББ. Це є спільна суміжна власність. Що хочу сказати до консультаційних послуг. Я хотів би, як би то мовити краще, хотів би всіх запевнити, що не стоїть боятися, що може зробити одна людина, то все може зробити інша людина. У нас багато хороших прикладів у Мукачі вже по створенню ОСББ, і я всіх закликаю долучатися. Я особисто можу допомогти з різними, розказати всі різні кроки, як покроково і допомогти оформити документи. У мене є колеги, які мені допомагають в цьому. Це голови ОСББ, помічники голів ОСББ, різні люди з ініціативних груп, які на собі то пройшли, вони теж допомагають. Ми всі, кожен займаємося якимось кусочком свого питання і виходить, що так можемо допомогти в будь-якому створенні ОСББ. Хотів би, як кажуть, повідомити свій номер телефона, може хтось заінтересується, нехай дзвонить. З радою душою допоможемо. 099-971-21-29. Ну ось, власне, почули. Хто хоче, звертається. І дякую вам за те, що ви завітали. Будемо чекати наступної зустрічі. Можливо, будуть результати. І я вірю, що зрештою ми всі, напевно, перейдемо до ОСББ. Таке майбутнє. Я так зрозуміла, що так нам і нас до цього і готують. Да. Хочу побажати всім успіху, не боятися робити перші кроки. Така коротенька інформація до відома. Дуже багато ОСББ створено вже в Ужгороді. Більше 80% багато квартирних будинків. В Хусті створюється успішно ОСББ, в різних городах – Берегово, Свалява. Так що Мукачево має бути місто номер один, і ми маємо, як кажуть, створити багато ОСББ і привести своє місто до хорошого вигляду, до туристичного, щоб всі радувалися, щоб нашим дітям не соромно було жити в хорошому місті.
Ну що ж, дякуємо нашому гостю. Ще раз нагадаю нашим гостям, нашим глядачам. Ще раз нагадаю, що до нас сьогодні завітав Олександр Лізанець, депутат Мукачівської міськради. Говорили про ОСББ, а також про переваги та недоліки от цих об'єднань і про процедуру створення. Дякую, що завітали. Ну, а я кажу до побачення і нашим глядачам. Будьте з МСТУДІО.